Чергову сесію Сумської міської ради депутати починають з вшанування пам'яті Олександра Кулика. Депкорпус підтримав одноголосно рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Сум заслуженому тренеру України Олександру Кулику, який загинув на початку березня в боях під Низами, захищаючи рідні землі. А до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС нагородили почесною відзнакою міської ради за заслуги перед містом другого ступеня Олександра Петуха. Чинну сесію Сумської міської ради депутати назвали бюджетною. В порядку денному звіт по фінансах 2022 року і питання про бюджет року наступного. Він буде бюджетом оборони і безпеки. До слова стає генерал-майор Олександр Нестеренко. Хочу, користуючись нагодою, сьогодні подякувати за повну підтримку, як в першу чергу очільника міста Суми Олександр Миколаївич. Вам дякую від цього особового складу оперативно-тактичного групування і дякую всім присутнім депутатам, тому що з першого дня, коли ми прибули і відповідно до директиви головнокомандувача Збройних сил України було сформовано оперативно-тактичне групування, яке являється військовим керівництвом в визначених межах відповідальності. Повне порозуміння, повна комунікація, повна підтримка і саме головне, що про це знає ворог. І відповідно його це не влаштовує, зато це влаштовує нас. Дякую, слава Україні! Сумський міський голова говорить, по 2022 року недовиконання бюджету десь на 10%. Враховуючи ситуацію, це не найгірший результат. Майбутній фінансовий рік розподіл коштів буде тільки на найнеобхідніше. Ми сьогодні в першу чергу повинні думати про оборону, безпеку і порядок. Для того, щоб люди відчували, що, по-перше, вони захищені, по-друге, вони в безпеці, по-третє, вони зрозуміли, що порядок у всіх напрямках. І коли ми кажемо про порядок, ми ніколи не забуваємо про критичну інфраструктуру. І на критичну інфраструктуру знову ми виділяємо кошти на відновлення мереж, на теплопостачання, на контроль за теплопостачанням, на контроль за водопостачанням і водовідведенням, щоб люди були з теплом, з водою, бажано з світлом. Ми також це працюємо, на жаль, не все залежить від нас. Але ми також запланували кошти по допомозі будівництву нових електричних мереж. Зрозуміло, це не капітальні видатки і нових великих капітальних будівництв не буде в 2023 році. Будуть поточні ремонти доріг, будуть поточні ремонти відповідних мереж, будуть кошти виділені на підтримку медицини, на освіту, на харчування дітей, на підтримку від всіх галузей, обов'язково соціальна сфера. Бюджет 2023 року збалансований, вважає Олександр Лисенко, хоча є і одне але. Ми не можемо повністю гарантувати також його виконання, тому що ситуація військова напружена. І робота підприємств сьогодні по показниках, які були в 2021 році на 2022, вона повністю змінена. І інформацію ми від них не отримали, від великих підприємств, по прогнозам їх роботи на 2023 рік. Тому ми брали показники все ж таки 2021-2022 року і ними користувалися, коли приймали бюджет. Голови фракції говорять, за бюджет року наступного проголосували консолідовано, оскільки попередньо по ньому велась копітка робота з урахуванням всіх депутатських пропозицій. Було проведено дуже багато професійної роботи, була проведена робота департаментом фінансів разом з депутатським корпусом, із окремо з головами фракції і з усіма депутатами. Тут всі питання обговорювалися і було прийнято на виконавчому комітеті. І теж з колегами з виконавчого комітету обговорювалися, як мінімум два рази зустрічалися. Тому сьогодні всі ті питання, які були і пропозиції від фракції, вони всі враховані в бюджеті. Тому сьогодні ми консолідовано разом з іншими фракціями прийняли цей бюджет. Майже 250 мільйонів в цьому бюджеті закладено на потреби ЗСУ та ДФТГ. Ми повністю, мабуть, одні з небагатьох в Україні, хто повністю профінансують забезпечення по добровольчим формуванням територіальної громади. Це стосується і одягу, і соціальної підтримки, і компенсації комунальних витрат. Я вважаю, що все злагоджено і все буде так, як потрібно. Також звернулися депутатським корпусом до «Укренерго» і профільного міністерства по питаннях збільшення лімітів електроенергії для Сумської громади та області. Щоб врахували справедливо ліміти в нашій області, зокрема в місті Суми. Це звернення вже
друге, тому що перше було за моїм особистим підписом. І, в принципі, вже і реакція по цій ситуації є. І ми бачимо вже сьогодні зміну. У нас вночі сьогодні було 4 плюс 2 мінус. І ми до 12 години зараз зберігаємо 4 плюс 2 мінус. Далі працюємо, щоб це на цей графік перейти на цілодобово. І, в принципі, ми контролюємо зараз діяльність Обленерго і їх відносини з НЕК «Укренерго» щодо даної ситуації. Але нам потрібна допомога все одно по збільшенню лімітів, і на місцевому рівні ми це не вирішимо. Тому було прийнято це рішення. Депутати недорозглянули кілька питань. На одному з поставлених на голосування виявили нестачу кворуму. На тому сесію закрили і розійшлися. Вирішили зібратися потім позачергово. Представники міської влади зустрілися з вихованцями Палацу дітей та юнацтва і передали подарунки від німецького міста-побратима Сум – Целля. Сумські юні художники написали картини, які були передані до міста Целля. А діти з німецького містечка, знаючи ситуацію в нашій країні, крім індивідуальних творчих подарунків, підготували рюкзаки з гуманітарною допомогою. Вихованці Палацу дітей та юнацтва відправили свої малюнки в місто-побратим Целля. Дуже малюнки сподобались мешканцям, а саме діткам цього міста. І вони вирішили, як подарунок, зробити невеличкі подарунки нашим вихованцям, а саме вихованцям Палацу дітей і юнацтва, де дітки займаються цим. І це їхні роботи принесли такі емоції, впевненість у перемогу для нашого міста-побратима, для мешканців міста-побратима. І тому сьогодні приїхали подарунки для цих дітей. Це рюкзачки, які наповнені всім необхідним для наших дітей. Це павербанки і різні речі для використання в своїх особистих цілях. В Палаці дітей та юнацтва зараз займається більше 3 тисяч дітей. І завдяки роботі працівників та облаштуванню укриттів створені безпечні умови для занять офлайн. Хочу сказати, що Палац один з небагатьох закладів, які зараз можуть працювати. Завдяки роботі наших всіх працівників були створені такі умови, що нам дозволили працювати офлайн. Тому у нас працюють гуртки, діти займаються, діти танцюють, діти малюють. Реально, і я бачу, що багато батьків і досі приводять, і кожного дня телефонують із запитаннями, чи можна своїх дітей привести, щоб займатися мистецтвом. Я вважаю, що незалежно від того, який зараз стан, ми робимо все для дітей, щоб вони відволікли, щоб вони розвивалися і розвивали свої здібності. Заступниця сумського міського голови Віра Мотричко зазначає, підтримка творчої молоді та розвиток культури Сумщини спільно з закордонними партнерами дуже важлива, особливо в умовах воєнного стану. Їхня була пропозиція самого міста Целі, щоб ви намалювали свої роботи, створили ці роботи свої, і потім вони провели конкурс. Сьогодні ми будемо вітати вас всіх. Є подарунки, які особисто прийшли з гуманітарним грузом з міста Целі. І також діти, які, можливо, ваші колеги, які теж займаються творчістю, зробили особисті подарунки. 11-річна Настя вже 6 років займається малюванням. Говорить, залюбки приєдналась до акції. Взагалі мені запропонували почати батьки, бо побачили в мені можливості до цього, але потім мені самі сподобалось це заняття, і ось уже 6 років я продовжую займатися малюванням. Міська влада завжди підтримує подібні заходи, зазначає заступник сумського міського голови Станіслав Поляков. Дуже приємно, що у нас є такі діти, які, по-перше, підтримують і представляють нас і на арені світовій. Да? От ваші малюнки, які були надіслані і що їх оцінили, це дуже-дуже приємно, що, по-перше, їх оцінили. А це говорить про те, що Україна зараз лунає на всіх, як кажуть, верствах, де тільки це може бути. І тому, що малюнки намалювали, і, по-перше, що ви доєдналися, це зробили, це теж говорить про те, що ви дійсні патріоти. Виховуйтеся патріотично і сподіваюся, що ваш патріотизм буде приводитися подалі. Муніципалітет Целі, міста побратима Сум, передав для Палацу дітей та юнацтва 500 євро на розвиток закладу.
Наразі о 6:00 світло вмикають по 2 години через 4 години перерви. Але останні декілька днів до планових відключень додались ще й аварійні. До того ж, є проблеми з подачею води. На цьому наголосив міський голова Микола Нога. Практично 4 дні підряд накладувалися аварійні відключення. В окремих мікрорайонах і в селах електроенергії не було по 8, в окремих містах – до 10 годин. В зв'язку з цим порушена система водозабезпечення. У багатьох будинках, особливо вище третього поверха, практично нема води. І тому з вчорашнього дня сьогодні будемо працювати над стабілізацією системи водозабезпечення. Сильні пориви вітру у неділю 11 грудня також нанесли пошкоджень електромережам громади. Було знеструмлення внаслідок поривів електромереж, але дякую енергетикам, у нас покапсулю, вони дуже швидко зреагували. Міська влада подала звернення до Сумиобленерго щодо справедливості відключення світла в будинках шосткинців. Подали пропозиції і по воді, і по цим будинкам Сумиобленерго. Якщо вони затвердять наші пропозиції, то сьогоднішнього вечора почнеться регулювання зовсім інше, з підходом, що більш прозоро і більш справедливо будуть відключатися будинки і дасть можливість поступово, не за день, не за два, але поступово відновлювати систему, щоб було водозабезпечення. За словами міського голови, головна задача ворога – деморалізувати українське суспільство, отож наші громадяни не повинні піддаватись провокаціям ворога. Путлер робить все, щоб ми хвилювалися, Путлер робить все, щоб ми нервували. Щоб наша країна, він на фронті не може перемогти, ось він намагається внутрі створити конфлікти. Тому кожен день бомбить енергетичні об'єкти і кожен день електроенергії в Україні все менше. Але українці пережили Голодомор, українці пережили одну, і другу, і третю всі війни, і ми спільно разом будемо все робити, щоб витримати його ізуверські підходи. Від відсутності електрики потерпають не тільки звичайні громадяни, а й економіка. На цьому наголосила начальниця відповідного управління Дар'я Гребенюк. Це є проблемні питання у сфері побуту та торгівлі, бо у разі відсутності також деякі магазини не працюють, але вони працюють на даний час на тим, щоб придбати собі резервні пристрої живлення. Тому ми сподіваємося, що все ж таки більшість суб'єктів господарювання проведе свою роботу. У 6:00 запрацювала програма щодо компенсації частини вартості генераторів, а саме до 10 тисяч гривень суб'єктам господарювання та населенню. Ми домовилися про те, що будемо надавати матеріальну допомогу на придбання електростанцій. Ця допомога буде в межах 10 тисяч гривень, і той, хто хоч невеличкі кошти має, особливо потерпають ще ж ті люди, в яких індивідуальне опалення. Відключилась електроенергія, потушилось опалення, відсутня вода, тобто ще складніша ситуація. І всі, хто зацікавлений у цьому, чекайте. Сьогодні-завтра ми підпишемо таке рішення і будемо надавати матеріальну допомогу в обсязі до 10 тисяч гривень. Отримати грошову компенсацію за генератор можна буде за певних умов. Ми даємо такі кошти, щоб той, хто купив електростанцію і отримав таку допомогу, дав можливість сусіду приєднати свою мобілку, зарядити і таке інше. Ми от в цих складних умовах поступово повинні розуміти, що тільки разом ми зможемо вижити в таких складних умовах.